Подорожуєте в Європу на відпочинок чи на бізнес-зустріч? Потрібен трансфер від і до аеропорту? Команда Travelight з радістю вас доставить. Пасажирське перевезення з Travelight – це англомовний екіпаж, комфортабельні умови бізнес-класу та чи не найбільший спектр послуг на борту. 8 комфортабельних капітанських сидінь з електроналаштуванням, висувний столик, харчування та кава впродовж всього маршруту, акустика, телебачення, Wi-Fi, індивідуальне живлення та зарядка USB, кондиціонер та місткий багажник для всього вашого багажу. Трансфер з Travelight – це легко та без клопотів.